У разі масштабного вторгнення Росії в Україну ми можемо покладатись лише на власну армію. І цей факт стає все очевиднішим. Військова підтримка і надалі обмежуватиметься наданням грошей, зброї та порад. А от розміщення американських військ на території України для запобігання потенційному вторгненню Росії не буде. Це свіжа заява американського президента Джо Байдена журналістам біля Білого Дому. Але багато залежатиме від того, що робитимуть інші країни НАТО. Це не розглядається. Ми маємо моральні та юридичні зобов'язання захищати союзників по НАТО у разі нападу, але воно не поширюється на Україну. Втім, усе залежить від того, що вирішать робити інші країни-учасниці НАТО. США не збираються в односторонньому порядку застосовувати силу, аби запобігти вторгненню Росії в Україну. Президент України Володимир Зеленський позитивно оцінив вчорашню розмову Байдена-Путіна, на якій йшлося про недопущення можливого повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Детальнішу оцінку переговорам глава держави дасть після розмови з американським лідером, яка запланована на завтра. Про це Володимир Зеленський заявив на спільному брифінгу з прем'єром Хорватії Андреєм Пленковичем. За словами президента, перемога України в тому, що США завжди підтримували і нашу країну, і наш суверенітет, і незалежність. Причому ця підтримка була і від республіканців, і від демократів. Найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Українське МЗС теж назвало переговори Байдена і Путіна позитивним моментом. Очільник відомства Дмитро Кулеба зазначив, що контакт лідерів Росії з США сприяє стримуванню від ворожих дій та деескалації ситуації на кордоні з Україною. Відеоконференцію з Байденом прокоментував і сам очільник Кремля. Під час прес-конференції Путін заявив, Росія проводить миролюбну зовнішню політику, а питання, чи планує Федерація нападати на Україну – провокаційне. Реагують на розмову Путіна і союзники США по НАТО та ЄС. Зокрема, в МЗС Польщі чекають на позитивний ефект від перемовин Путіна і Байдена і стверджують, що окрім слів, в цій ситуації потрібні реальні дії, яких поки не видно. Півтори години тривала телефонна розмова президента Володимира Зеленського з його американським колегою Джо Байденом. У своєму твіттері очільник України написав, що говорили про можливі варіанти врегулювання конфлікту на Донбасі. Сполучені Штати віддані принципу жодних рішень чи дискусій щодо України без України, запевнив Джо Байден. Рішення ж про вступ до НАТО може ухвалювати лише український народ, вважає президент Сполучених Штатів. Він також підтвердив, що Україна отримає всю необхідну допомогу, аби мати можливість дати будь-яку відсіч. Рішення американського президента Джо Байдена працювати над зниженням напруженості між Росією і Україною не означає, що потрібно відмовлятися від переговорів у нормандському форматі. Так вважає глава Франції Еммануель Макрон. Він висловив підтримку Києву, заявив, що Європейський Союз і Сполучені Штати на боці України і прагнуть гарантувати їй безпеку та мир у регіоні. Французький президент має намір провести переговори з Володимиром Зеленським 15 грудня. Наступного тижня зателефонує російському колезі Володимирові Путіну. Крім того, Макрон планує відвідати Україну. Французька сторона нині визначається з датою візиту. Вже 15 грудня на полях саміту Східного партнерства у Брюсселі Зеленський може зустрітися з президентом Франції Еммануелем Макроном і новим канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Непрямі повідомлення про це надходять з Банкової, натякнув на таку можливість і сам Макрон. А Європа продовжує обговорювати, як поводитися з Росією, яка стягнула війська до кордону України та знову шантажує світ. Водночас Джо Байден у розмові з Володимиром Зеленським заявив, що Україна отримає всю необхідну допомогу, аби мати можливість дати будь-яку відсіч. Все найостанніше про перемовини з Путіним та світову реакцію на них зібрала Оксана Лотоцька. Підтримка України та діалог з Путіним. Західноєвропейські країни НАТО та Сполучені Штати просувають ідею прямих переговорів з господарем Кремля. Думку поділяє і генеральний секретар Альянсу. Пропозиція провести засідання Ради НАТО-Росія все ще на столі. Росія може відповісти згодою, якщо схоче. Поки росіяни цього не зробили. Але саме у скрутні часи нам найбільше необхідно сідати та розмовляти. Східна Європа обурена, пише інформагентство Bloomberg.
Блумберг з посиланням на власні джерела. Бо йдеться про спілкування з росіянами лише деяких найвпливовіших країн Альянсу. Дипломати країн Балтії, Румунії та Польщі приголомшені тим, що майбутнє безпеки в Європі з Кремлем можуть обговорювати без тих, кому Росія може загрожувати безпосередньо. Країни, яких точно запросять, наполягають на діалозі. Ми живемо у час викликів. Активність російських військ біля України має нас непокоїти з огляду як на безпеку України, так і на нашу власну безпеку в Європі. Але хочу наголосити, напруження показує, наскільки необхідно відновити Раду НАТО-Росія. І ми готові це зробити. Ідея торгів з Путіним належить президентові Сполучених Штатів Джо Байдену. Необхідно діяти за допомогою стримування, оборони та діалогу. Так він намагався пояснити її під час зустрічі з очільниками так званої Бухарецької дев'ятки – Болгарії, Чехії, Угорщини, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Румунії та Словаччини. Чи переконав, поки достеменно невідомо. Натомість під час півторагодинної телефонної розмови із Зеленським Байден запевнив, Сполучені Штати віддані принципу жодних рішень чи дискусій щодо України без України. Рішення про вступ до НАТО може ухвалювати лише український народ, вважає президент США. Він також підтвердив, що Україна отримає всю необхідну допомогу, аби мати можливість дати будь-яку відсіч. Зеленський у Твіттері повідомив, говорили про можливі варіанти врегулювання конфлікту на Донбасі. У Вашингтоні запевняють, Сполучені Штати не тиснуть на Україну, щоб вона надала часткову автономію окупованій частині Донбасу. Це абсолютна неправда, заявила речниця Білого Дому Джен Псакі після відповідного запитання на прес-конференції. Її провели ще до того, як закінчилася розмова Байдена і Зеленського. Псакі запевнила, Америка залишається вірною підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Питали про заяви Росії, нібито дії України щодо непідконтрольних територій можна порівнювати з геноцидом. Росіяни відомі своїми риторичними ескалаціями, також тим, як вони поширюють дезінформацію по всьому світу, зокрема щодо країн східного флангу. Що ми знаємо точно, так це те, що агресія надходить з боку Росії. Критичними були й німецькі депутати, які провели напередодні екстрені слухання у парламенті. Російський уряд не повинен представляти конфлікт на сході України як внутрішній і прикидатися стороннім спостерігачем. Росія – сторона конфлікту, агресор, який порушив міжнародне право, заявив депутат Бундестагу Ніл Шмідт. За підсумками обговорення, всі фракції, крім традиційних друзів Кремля, ультраправої альтернативи для Німеччини, а також лівих, погодилися протидіяти будь-якій активності Росії проти суверенітету України. Оксана Лотоцька, Катерина Рудешко, Факти, ICTV. О пів на дев'яту вечора за київським часом почалася розмова президентів України та Сполучених Штатів. Триває вона досі, жодних подробиць поки не повідомляють. Напередодні українське питання обговорили державний секретар США Ентоні Блінкен та генсек НАТО Єнс Столтенберг. На порядку денному воно і в німецькому Бундестазі. Західні лідери одностайні. Подальша агресія Росії проти України матиме для Москви тяжкі економічні наслідки. З нами на прямому зв'язку кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вона працює в Вашингтоні. Юлі, доброго дня тобі. Які останні новини з дипломатичного фронту у вас? Вітаю, Оксана. Дійсно, у ці хвилини нині триває зустріч між президентами Байденом і Зеленським. І, власне, у цій розмові президент Байден планує повідомити про деталі своїх перемовин із президентом Путіним, а також поговорити про безпекову ситуацію на українських кордонах. Розмова ця важлива найперше через те, що вона показує, що питання України не вирішується без України. Також після цієї розмови президент Байден говоритиме із країнами так званої Бухарецької дев'ятки. Це 9 країн на східному фланзі НАТО, куди входить, зокрема, Польща, Румунія та Литва. І це також важливо через те, що Захід ще раз хоче показати, що цього разу Захід виступає єдиним фронтом, звірює годинники і хоче протидіяти агресії Росії разом. Також із того, що ми знаємо за результатами розмови Байдена і Путіна, найголовніші пункти в тому, що Байден чітко дав зрозуміти Путіну, за агресію будуть конкретні наслідки. Це карколомні економічні санкції, небачене посилення обороноздатності України, а також підсилення обороноздатності країн якраз на цьому східному фланзі НАТО. Коли у нього вчора запитали у президента Байдена про те, чи варто очікувати американських військових в Україні, він сказав, що цей варіант зараз не розглядається. Однак, важливо, він сказав, що все буде залежати від того, що разом вирішать країни НАТО. Також
Отже, тут багато є закликів у Вашингтоні нині до додаткової військової підтримки Україні, ще не зважаючи на те, чи нападе Путін чи ні. І в Пентагоні це питання вчора поставили також. І речник Пентагону сказав, що наразі немає що проанонсувати нового, але цього тижня варто очікувати додаткової допомоги, останньої партії допомоги із попередньо узгодженої. Давайте послухаємо пряму мову. На цю хвилину ми не маємо нових оголошень про додаткову безпекову допомогу Україні. Ви знаєте, що раніше президент Байден схвалив пакет допомоги на суму 60 мільйонів доларів. І фінальні його елементи прибудуть до України вже цього тижня. Це стрілецька зброя і боєприпаси. Це найновіші одиниці, які будуть передані українським збройним силам. Оксано, нині у Вашингтоні наголошують, що досі не мають точної інформації, чи президент Путін таки наважиться на нову агресію. І все ще тут у Вашингтоні сподіваються на дипломатію. Тому таких агресивних кроків наразі від Вашингтону не варто очікувати. Погроза і шантаж Росії розпочати повномасштабну війну з Україною знову змусили нагадати Путіну про найсильнішу фінансову зброю, яка точно вгамує агресора. Відключення російських банків від міжнародної системи SWIFT. Про можливість застосування цієї санкції заговорив американський канал CNN з посиланням на свої джерела в Білому домі. Що ж таке система SWIFT? Чому відключення її порівнюють із застосуванням ядерної зброї? І чи справді вона змусить Росію зупинитися? Христина Гавриш, детальніше. Уявіть, що раптом усі втратили мобільний зв'язок. Чи переживемо ми таке? Звісно, але сповільнимося і матимемо купу незручностей. Ну і це точно перенесе нас на десятиліття назад. Щось подібне станеться з банками без свіфту. SWIFT – це комунікаційна платформа для банків усього світу. Такий собі міжбанківський месенджер, через який надсилаються платіжні повідомлення. Він супербезпечний і надійний. Придумали його ще в 70-ті, аби спростити комунікацію між банками і міжнародні розрахунки. Раніше використовували системи і Telex, і навіть Xerox, і навіть спецпошту, яка дозволяла отримувати на паперових носіях накази і таким чином зраховувати або списувати кошти. Нині фактично всі фінансові розрахунки проходять через SWIFT. Він дозволяє швидко і дешево переказувати гроші в будь-якій валюті між будь-якими фінустановами. Немає обмежень і щодо суми переказу. Відключити країну від цієї системи означає буквально ізолювати її банківську систему. Саме тому ця санкція так лякає Росію. Економіка Росії без SWIFT протягне не дуже багато. Спершу це майже заморозить міжнародну торгівлю Федерації. Компанії не зможуть отримувати гроші за експорт і розраховуватися за імпорт. А отже, уже протягом місяця асортимент у магазинах суттєво зменшиться. Ціни різко зростуть, а рубль обвалиться. Економіка Росії зіжметься, курс буде непрогнозований, зразу полетить процентів на 30-40. Це потужна зброя. Пересічні росіяни не зможуть робити покупки в іноземних онлайн-магазинах та розраховуватися банківськими картками за кордоном. У середині країни цієї проблеми не буде. Росія до такого апокаліпсису вже трохи підготувалася. Там є своя платіжна система, роздають банківські картки під назвою «Мир». Аналітики кажуть, аби навчитися жити без свіфту, потрібно рік, а то й два. Можна, наприклад, дістати факс і відправити платіжне доручення іноземному банку, як колись, в старі часи. Якщо, звісно, той банк захоче працювати за таким архаїчним методом, а головне – допомагати Росії обходити санкції. Знайти можна і банки-посередники в дружніх країнах, і через них проводити розрахунки, домовитися з Китаєм або взагалі використовувати криптовалюту. Та в будь-якому разі це буде довго, дорого і незручно. Росія вже 7 років готується до відключення SWIFT-у, і вона придумала і навіть протестувала стрес-моделі оцих обіхідних, як ви кажете, варіантів. Однак, однозначно, це буде болючий удар, не нищівний, але дуже болючий для банківської системи Росії. Це підвищить токсичність Росії. Відключити систему SWIFT Росії погрожують ще з 2014-го, коли був анексований Крим і почалась війна на сході України. Але вдаватися до таких жорстких методів Захід поки не наважувався. Бо це ніби оголосити війну Росії. Настільки жорсткі санкції застосовували лише двічі – щодо
КНДР та Ірану. Та Москві вкотре натякають, вона таки може опинитися у цій компанії, якщо піде наступом на Україну. Христина Гавриш, Сергій Дикун, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Про детальний аналіз розмови Джо Байдена та Володимира Путіна ми розпитаємо в кореспондентки «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Вона працює у Вашингтоні. Юлі, доброго дня тобі. То яких червоних ліній боїться Путін? Які важелі впливу має Америка та цивілізований світ на брязкання зброєю Російської Федерації? Вітаю, Оксана. Буквально щойно ми отримали кілька деталей від самого президента Байдена про його вчорашню розмову із російським очільником. А Байден сказав, що він чітко заявив Путіну про те, що за будь-яку агресію буде дуже реальна ціна, будуть важкі, складні наслідки для Росії і, зокрема, економічні. Однак у Байдена також запитали, чи готовий він надсилати американські війська до України у випадку російської агресії, повномасштабного вторгнення, на що він сказав, що така опція наразі не розглядається. Звісно, для українців найцікавіше почути, чи, власне, буде, є реальна загроза, чи Росія таки наважиться на повномасштабне вторгнення. І за словами радника з нацбезпеки Білого Дому Джейка Салівана, навіть після зустрічі Байдена із Путіним наразі не зрозуміло, чи Путін таки вирішив напасти на Україну ще раз. Натомість, як сказав Саліван, такі розмови, такий діалог між двома лідерами якраз і є нагода показати сильну позицію Вашингтона і запобігти тому, що сталося 2014 року. Саліван сказав, що цього разу Байден чітко дав зрозуміти Путіну про те, що цього разу Сполучені Штати і європейські союзники готові піти на кроки, щоб запобігти агресії Росії, на які вони не пішли 2014 року. Це, по-перше, якщо Росія таки нападе, вони говорять про те, що будуть карколомні санкції проти Москви, буде небачена військова підтримка України і підкріплення союзників на східному фланзі НАТО. Давайте послухаємо пряму мову. Президент Байден прямо сказав Володимиру Путіну, що якщо Росія вторгнеться в Україну, Сполучені Штати та наші європейські союзники застосують потужні економічні заходи. Ми надамо українцям додаткову військову допомогу, і ми будемо зміцнювати наших союзників по НАТО на східному флангу. Я подивлюся вам в очі і скажу вам, як президент Байден подивився президенту Путіну в очі і сказав йому, що те, чого ми не робили в 2014 році, ми готові зробити зараз. Також Саліван сказав про те, що Байден дав чітко зрозуміти Путіну, що якщо Путін хоче, щоб його північним потоком 2 пішов газ цими трубами, то він мусить відмовитися від агресії. Він також закликав його до деескалації, до відведення військ. Також на цій розмові була порушена тема так званих червоних ліній Кремля. І, звісно, в Білому домі сказали, що Байден відкинув будь-які червоні лінії Кремля, сказавши, що Україна вільна держава і може сама вирішувати, до яких альянсів їй приєднуватися. Також не спускає зі свого контролю цю ситуацію і в американському конгресі. І вчора вони також зробили дуже гучну заяву щодо так званих червоних ліній Кремля від обох партій. Давайте послухаємо. Ми рішуче відкидаємо червону лінію Путіна, яка заперечує прагнення України до членства в НАТО і має на меті примушувати і контролювати українські внутрішні справи. Україна є суверенною державою, яка має право визначати свій шлях. Майбутнє України вирішуватиме український народ, а не Путін. Оксана, загалом у Вашингтоні чекають, що справжні результати цієї зустрічі ми побачимо у наступні кілька тижнів, зважаючи, якою буде реакція Москви і якою може бути потенційна відповідь Вашингтона. Президент Сполучених Штатів Джо Байден поговорить із Володимиром Зеленським пізніше, у четвер 9 грудня. Він переніс розмову, хоч вона планувалася одразу після перемовин Байдена з Путіним. Водночас американський лідер оперативно поспілкувався з лідерами Великої Британії, Італії, Німеччини та Франції. Подробиць не повідомляють. Єдине зрозуміло, що на переговорах президенти окреслили кожен свої червоні лінії. Путін не хоче, щоб Україна була в НАТО, а Байден вказав, що у разі чергового наступу на Україну Росія отримає економічну ізоляцію. Деталі зустрічі від Оксани Лутоцької.
Вашингтон поки не впевнений, чи Путін остаточно вирішив нападати на Україну. Про це заявив радник американського президента з питань національної безпеки Джейк Саліван. Він розповів, що Байден прямо заявив Путіну, в разі нападу на Україну Захід застосує жорсткий економічний тиск, від якого поки утримувалися. Президент Байден був прямим і відвертим з президентом Путіним. Нагадав, що Америка підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, і сказав прямо, якщо Росія вторгнеться в Україну, Сполучені Штати та наші європейські союзники відповідатимуть потужними економічними заходами. У відповідь на ескалацію ми будемо зміцнювати наших союзників по НАТО на східному флангу. Путін говорив про те, заради чого і затівав свої погрози. Вимагає, щоб Захід надав йому письмові гарантії, що Україна ніколи не війде у НАТО. Альянс він звинуватив у тому, що той намагається, як висловився Путін, освоїти українські території. У Білому домі вважають, що Путін може відмовитися від планів вторгнення в обмін на повноцінний запуск газогону «Північний потік-2». Україні Штати обіцяють надати додаткову допомогу в оборонній сфері. Експерти кажуть, зустріч була важливою, але не вирішальною. Путін has put this massive force on Ukraine's border. Путін стягнув потужні війська до кордону з Україною, щоб добитися поступок від Києва, від Вашингтона, від Брюсселя, від Берліна. Він намагається шантажувати Захід Україною, щоб примусити дати йому щось вартісне. Байден дав зрозуміти, що немає таких намірів. Якщо Москва пошле до України 50, 100, 175 тисяч військових на додачу до нинішньої агресії, відповіддю Заходу стануть дуже болючі санкції, збільшення військової допомоги Україні та зміцнення НАТО на сході, біля кордонів Росії. Розмова Байдена і Путіна тривала 2 години. Президенти доручили своїм командам продовжувати переговори. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Звісно, головною темою дня сьогоднішнього були переговори між президентами США та Росії. Стежили за ними в усьому світі. Джо Байден з Володимиром Путіним говорили 2 години. Головна тема – недопущення повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. З нами на прямому зв'язку кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вона працює у Вашингтоні. Юлі, доброго дня тобі. Чи маєш ти інформацію щодо результатів цих перемовин? Вітаю, Оксано. Перемовини між двома президентами тривали 2 години, завершилися приблизно о 7:00 вечора за київським часом. І у викладі Білого Дому йдеться, що, цитую, президент Байден озвучив глибокі занепокоєння США та європейських союзників щодо ескалації сил навколо українських кордонів і дав чітко зрозуміти, що США і союзники дадуть відповідь шляхом сильних економічних та інших заходів, якщо Росія піде на військову ескалацію. Він також закликав Москву до деескалації і до повернення до столу переговорів. Оксана, наразі невідомо, про які саме інші сильні заходи йдеться, що може зробити Захід, якщо Росія таки вторгнеться ще раз в Україну. Однак важливо пам'ятати, що союзники на Заході виступають єдиним фронтом. І одразу після цих перемовин, віртуальної зустрічі, президент Байден також планує сьогодні переговорити із ключовими союзниками у Європейському Союзі, зокрема із Німеччиною, Францією та Італією. Також президент Байден говоритиме за результатами своїх перемовин із Путіним, говоритиме із українським президентом Володимиром Зеленським. Це може статися сьогодні або в наступні кілька днів, як раніше повідомлялося у Білому домі. Цікаво, що у викладі Кремля вони навіть не говорять про те, про що йшлося на цих перемовинах. Вони посилаються лише на те, що перемовини відбулися. Також важливо пам'ятати, що напередодні цієї зустрічі у Білому домі говорили, що вони наразі не знають точно, чи Росія планує таке вторгнення до України, однак говорять, що мають бути готовими на всіх фронтах, щоб не повторилася історія 2014 року. Важливо також пам'ятати, що в Вашингтоні до цієї теми прикута увага не лише у Білому домі, а також на Капітолійському пагорбі, зокрема, конгресмени, республіканці напередодні закликали Байдена надати Україні усю необхідну військову допомогу, яка допоможе Києву побороти ескалацію, можливу ескалацію на своїх кордонах. Також я розмовляла із колишнім послом США в Україні Джоном Гербстом, і він вважає, що незважаючи на те, якою буде реакція Росії, чи наважиться Путін на подальшу ескалацію, військову допомогу треба надати Україні вже зараз. Давайте послухаємо.
Ми вже зараз маємо надсилати військове обладнання Україні, щоб Кремлю було набагато важче досягнути мети. Ми чуємо повідомлення, що Вашингтон збільшить військову допомогу. Це добре, але також ми чуємо, що на це піде певний час. І це помилка. Ми маємо справу із кризою світового рівня, і має бути відповідна реакція. І якщо ми були б розумні, ми б зробили це таємно, щоб ніхто не знав. І коли допомога прибула б, ми анонсували це як зусилля зі стримування. У ці хвилини, Оксана, розпочинається прес-брифінг за участі радника з питань нацбезпеки Джека Салівана, а також речниці Білого Дому Джен Псакі. І вже за кілька хвилин ми знатимемо трохи більше деталей, про що саме йшлося на цих перемовинах. Важливо сказати, що у Вашингтоні вважали, що ці перемовини будуть найважливішими, наразі найскладнішими для Джо Байдена за увесь його час президентства. І також тут багато думок лунає про так звані оголошені червоні лінії Кремля, про які Путін, принаймні, сподівався говорити на цих перемовинах. Побачимо, чи дійсно про це йшлося. Однак тут експерти і взагалі Вашингтон сходяться в думці, що такі вимоги є абсолютно нелогічними. І, звісно, перед цими перемовинами в Білому домі говорили, що Байден відкине будь-які сподівання Путіна на те, щоб Вашингтон навіть розглянув питання, прохання або вимоги Путіна про те, щоб Україна не була членом НАТО. Тому що тут говорять про те, що Україна є суверенною державою, вона вирішує, чи бути її частиною того чи іншого альянсу.